зараз поспілкуємося про концепцію нагородної системи. У столиці, зокрема, представили ось таку концепцію нагородної системи головнокомандувача Збройних сил України. Документи розробили на основі національних бойових традицій з урахуванням досвіду держав-партнерів. І детальніше, які саме нові нагороди з'являться в новому війську, маємо змогу поспілкуватися з Василем Павловим, українським військовим істориком, радником міністра у справах ветеранів України. Вітаю вас, пане Василю. Доброго дня. Добрий день, пане Василю. Розкажіть, будь ласка, нам детальніше, власне, про ці нагороди, щоб ми також розуміли, що очікує нас. Сьогодні було представлено концепцію нагородної системи головнокомандувача Збройних сил України. Це вона фактично є паралельною з нагородною системою, з державною нагородною системою, з відомчою нагородною системою. Вона передбачає запровадження 10 нових відзнак. Це золотий хрест, це хрест хоробрих, сталевий хрест, срібний хрест, хрест військова честь, комбатантський хрест, а також медалі за незламність, за перебування у полоні і за дотримання українських військових чеснот, там медаль за допомогу війську і медаль за врятоване життя. Тобто ми намагаємося, головнокомандувач Збройних сил України намагається таким чином закрити систему неможливості оперативно відзначати військовослужбовців через негнучкість нашої існуючої нагородної системи. А коли вже вони будуть, як то кажуть, втілені в життя, і ними можна буде нагороджувати наших військовиків і військовичок? Наказ був підписаний буквально 7 хвилин тому. В дію наказ вступає від 1 липня 2022 року. І відповідно ще потрібен тобто, якийсь час, аби розробити. Будуть, так? Ну, ні, вже да, має пройти конкурси, має пройти технічне забезпечення, технічні умови і так далі. Тобто це вже буде безпосередньо процес виготовлення, технічне виготовлення нагород, які мають відбутися з дотриманням усіх наших антикорупційних норм законодавства. Пане Василю, чому я ось так і запитала на початку, що очікує нас, тому що в більшості тепер випадків буде жіноцтва стосуватися і нагороди, ну і в принципі військова справа, тому що от навіть сьогодні ми робимо опитування і серед наших глядачів, чи підтримують вони обов'язковий військовий облік для жінок цивільних професій. Як ви ставитеся до такого, тому що є і військові експерти, які кажуть, що вистачає мобілізаційного резерву. А ви як думаєте? Ну, мобілізаційного резерву у нас дійсно вистачає. Наші чоловіки, я сподіваюся, здатні виконати всі свої конституційні обов'язки. Але якщо поруч з нами буде наше чарівне тендітне жіноцтво, яке нам буде в надзвичайно важкі моменти підставляти своє плече, я не бачу в цьому нічого поганого. Тобто це дійсно держава перебуває в умовах війни і, наприклад, в тому самому Ізраїлі ні в кого не виникає питань, чому жінки, ізраїльські жінки знаходяться на військовому обліку, тому що вони є такі самими громадянами своєї держави. Так само наші жінки, вони так само захищають українську державу. Будуть вони знаходитись на військовому обліку чи не будуть вони знаходитись на військовому обліку? Ну, на мою думку, це суто законодавчий момент. Якщо ми вже перейдемо до нагород, то система відзнак головнокомандувача, вона не передбачає жодного дискримінаційного моменту. Тобто в нас ці нагороди можуть отримувати і жінки, які здійснили героїчний вчинок безпосередньо на полі бою, жінки, які врятували життя, і жінки, які допомагали війську, жінки, які планували операції, жінки, які несли військову службу. Тому, знов таки, жінки на військовому обліку, для мене це тут немає нічого ні дискримінаційного, ні мотиваційного. Це просто факт у зв'язку, на превеликий жаль, у зв'язку з тим, що ми перебуваємо в стані війни. Тут не стільки, як то кажуть, заперечення того, а чому, а навіщо, так? Тут більше розуміння того, чи готові ці жінки. Тому що пам'ятаю щось зі школи, що були і військові кафедри, наприклад, і в університетах, для хлопчиків переважно, а для дівчат це було не так популярно. Я коли першу освіту здобувала, то там так було, але це більше стосувалося надавання медичної допомоги. А станом на сьогодні, чи усі діти і дорослі мають на увазі
наразі студенти навчаються цьому? Ну, дивіться, знов таки, питання військового обліку і питання військово-облікової спеціальності чи навчання військової справі – це дійсно різні речі. Коли є військовий облік, тоді ми чітко маємо розуміти, що нам потрібно, наприклад, у війську потрібні жінки. Вони потрібні чи то на кадровій роботі, чи то на снайперській роботі, чи то на медичній роботі. Тобто тут вже буде визначати, є дуже багато спеціальностей, де жінка відпрацьовує набагато краще, ніж чоловік. Тому знов таки, я не думаю, що в українському суспільстві це буде нести якусь дискримінаційну ознаку. Це, скоріше за все, на даний момент більш, скажімо так, ознайомчий наказ для того, щоб нас зрозуміти, скільки жінок можуть, не дай Бог, скажімо так, теж встати до лав Збройних сил України. Дякую вам, тому пане тут, Василю. Знов таки, я не бачу проблеми. Дякую вам, пане Василю. Василь Павлов, український військовий історик, радник міністра у справах ветеранів України, був із нами на зв'язку.